Ну що ж, будемо вважати, що перемогла дружба в нашій дуелі поглядів, так вирішили режисери. Не підходить. Добре. Дружба у нас ніколи не перемагає. Має бути справедливість і має бути чітко визначено переможця. Можете свої версії з приводу того, хто переміг, надсилати на наш номер у Viber. Який він? Номер у Вайбері 067-562-84-35. І також чекаємо на ваші листи на наш емейл panorama@kyivtv.com або на пишіть на нашу сторінку у Фейсбук, сторінку телеканалу «Київ». А сьогодні будемо говорити про таке. Масштабна аварія у центрі Києва на вулиці Антоновича. Коли місцева влада планує ліквідувати наслідки? Оренда житла у столиці. Як винайняти квартиру та захистити свої права, щоб не опинитися на вулиці? Грип знову в Києві. Як захистити себе від застуди та чим не варто лікуватися? Столичний метрополітен. Чим не задоволені жителі та гості столиці? І що зміниться у підземці у 2020 році? Ну що ж, і розпочати ми хочемо з того, що привітаємо вас не просто з Новим роком, а зі старим Новим роком, тому що звикли відзначати це свято. Окрім того, сьогодні Святого Василя. Тому ми вітаємо всіх святих, ну точніше, просто Василів, які нас дивляться. Вітаємо Василя Климчука, який так само працює на нашому каналі. Сьогодні його свято, його іменини. Багато людей, до речі, я вам скажу по секрету, вчора вже телефонували і вчора вже вітали. Він казав, та побійтесь Бога, сьогодні ще тільки переддень Святого Василя. Василя. Ось, тому всіх ми вітаємо, всі приєднуйтесь до нас і всі дивіться СТН Панорама на каналі Київ і підписуйтеся на нашу сторінку у Фейсбук, яка називається дуже просто «Телеканал Київ». Ось так. Ну, якщо хто не знає, що традиція святкування Старого Нового Року виникла через різницю між старим і новим стилем календаря, і пов'язано це передусім з тим, що держава дотримується Григоріанського, а церква – Юліанського календаря. Люди ж, як відомо, звикли, що Новий рік в Україні припадав на Василя, тож ретельно зберігали традицію, і до слова «старий рік» відзначають не лише на пострадянському просторі, а й в багатьох європейських країнах. Це Сербії, Чорногорії, Македонії, Греції, Румунії, німецькомовних кантонах, Швейцарії, деяких землях Німеччини і навіть у британському Вельсі. Ну, чудово. Я не знаю. Я, чесно, я не знаю. От якщо хтось з вас дійсно святкує, от вчора збирався за так званим святкували щедрий вечір, будь ласка, напишіть нам це на нашу сторінку у Фейсбук, сторінку каналу «Київ», або надішліть нам цю інформацію в Вайбер. Мені дуже цікаво. І мені цікаво, чи хтось ще ходить посівати. Бо я пам'ятаю, ми в дитинстві ходили посівали. Ти ходив посівати? От ми колядували і ми щедрували. Таке було. От ніколи не засівали. Ось в Рівному ти ходили, да, так ходили, причому вважалося, що потрібно, щоб ходили так, цукерки давали, звісно. І ходили, сіяли і кричали «Сійся, родися, жито». А, сію, вію, засіваю, з Новим роком вас вітаю. І було прийнято, що повинні ходити хлопчики, але ми, дівчата, теж ходили. Ну, от вчора найкраще, мені здається, засіяли, знаєш де? Yeah. Вчора засіяли на метро Либідська. Точніше, навіть не засіяли, а залили. Так, тому що от ті, хто не міг довго прийняти гарячу ванну або гарячий душ, якщо вдома не було води, могли вчора опинитися там і прийняти там лило гарячим таким, що прямо ошпарило. До речі, багато людей, є певна кількість людей, які потрапили навіть в лікарню. Четверо ще зараз. Семеро людей постраждали, п'ятеро з них перебувають в Київському опіковому центрі. І значить, відбулася аварія, яку через прорив теплотраси, яка обслуговує 5-та ТЕЦ. Зараз важливо зазначити, всі будинки, які обслуговуються 5-та ТЕЦ, вони мають і опалення, і мають гарячу воду. І якщо у нас є відео, давайте його подивимося, тому що кадри просто вражаючі. Того, що там відбувалося, ось ці прориви, там одна маршрутка пішла прямо під асфальт, люди вибігали з цього торгового центру, який знаходиться біля метро Либідська, знімали разючі просто кадри, це нагадувало навіть якийсь фільм жахів, тому що люди боялися, ліфт спускається, а вони були у ліфті, а спускаються буквально в окріп, так, от реально, а воно аж парувало все. От давайте послухаємо людей, які знаходяться в лікарні. Не людей, а лікаря, так. А лікаря? Давайте послухаємо лікаря. Як відчувають себе люди?
Всіх опіки середнього ступеню важкості, всі опіки поки що на вчора поверхневі. Сьогодні будемо більш детально дивитися їх на перев'язці. Поверхневі – це такі, які зажгояться самостійно, які не потребують оперативних втручань. Будуть робитися їм місцеве, в основному це місцеве лікування ран, тобто перев'язки, антибіотикотерапії. І у нас сьогодні в гостях політичний експерт громадської організації «Слово і діло» Олександр Москалюк. Олександре, доброго вам дня. Доброго дня. Доброго. Раді вас бачити. Зі старим Новим роком вас. Дякую, навзаєм. Олександре, ось ця катастрофа, яка сталася вчора на метро Лебідський. Так, оцей прорив. От говорять там, не треба там... От ми от Київ отримав старі теплотраси, давно їх потрібно ремонтувати, їх ніхто ремонтує, але, не ремонтує, але от як я згадую, це вже далеко не перший прорив в цьому районі. От невже не можуть один раз це взяти і зробити? Або кого потрібно притягати до відповідальності, щоб якось це, коли влітку виключають гарячу воду, а часто це відбувається, так? Коли влітку відключають гарячі води, воду проводять планові ремонти, щоб потім, коли запускають вже знову гарячу воду і в труби, і в батареї, щоб якось це перевірили, так, щоб не було таких ситуацій. Ну, бачите, кого потрібно покарати? Є завжди там декілька рівнів. Є нижчі, традиції, на балансі кого перебувають, да, труби, раз. І питання до міської влади, але з іншої сторони міська влада, наскільки вона спроможна замінити. І, знаєте, зараз ж теж така дуже специфічна тема і в якійсь мірі спекулятивно підіймається. Ну, наприклад, з приводу того, що от є цей міст, який побудували, новий міст, да? Що чи варто було б ці кошти, можливо, краще витратити на те, щоб привести до ладу якісь участки оцих от магістралей, да? Ну, я не знаю, чи варто було би, чи не варто, але в будь-якому випадку, ну, влада має на себе брати якусь відповідальність і має пояснювати громадянам. Ми ж з вами поки що не почули, скільки б варто було, бо все ж таки в межах Києва, ну, комунікації, вони були приведені до ладу. А це має говорити безпосередньо київський міський голова, тому що він відповідальний за стан господарства. Так, да, безумовно, є проблема, тому що якщо ми подивимося з вами... Європейські країни, і от навіть сама така банальна річ, от ми завжди там дивимося ціни платіжки на газ, да? Так от у нас в два з половиною рази витрати, які пов'язані з тим, що неналежні вже от, фактично ці труби, да, більші, ніж в Європі. Тобто втрата енергії відбувається ну, надзвичайно колосальна. Тобто вона на нас доходить до 80%, а в європейських країнах ну, це від 20 до 40%. Ну і це теж, до речі, дуже серйозно впливає на ціну, як ми розуміємо. Да? Тому що, відповідно, треба в два рази більше витрачати енергію. Ми платимо за обігрів землі. Да, ми платимо за обігрів землі, саме так. Да. І тут, а тут далі вже починається, от ви задали питання, ну абсолютно вірно, далі починається така класична українська традиція, пов'язана з тим, що, знаєте, як от є в революції початок, нема в революції кінця. Так само і тут. Завжди ж є попередники. І воно оцей вже, фактично, да, ця історія, вона... Одна на одну, і потім вже з'ясувати, хто винен, його фактично вже дуже складно. Давайте повернемося до теми того, що стався порив теплотраси вчора на Лебідській, поруч з торговим центром Ocean Plaza. І ось з нами зараз на скайп-зв'язку знаходиться Олег Попенко, це голова комітету ЖКІ, благоустрою, екології та охорони навколишнього середовища громадської ради при КМДА. Що пане Олеже? Я так розумію, що це житлово-комунальна інспекція. Це важливо, тому що от я, наприклад, не знаю, я так розумію, що глядачі тим паче. Пане Олеже, що таке ЖКІ? Це наше перше питання. Житлово-комунальна інфраструктура. Інфраструктура. От. Скажіть, будь ласка, ось з приводу того, що вчора сталося на Лебідській ситуація, чи можна було якось її обійти, раніше попередити цей порив? Для того, щоб зрозуміти ситуацію, яка склалася з інфраструктурою в місті Києві, якщо казати про інфраструктуру теплопостачання, то потрібно зрозуміти, в першу чергу, яка довжина теплотраси. Теплотраса в Києві – одна з найдовших в світі. Вона складає більше 2800 кілометрів в двохтрубному вимірі. До 2018 року вона експлуатувала з «Київенерго» 2002 року. І фактично вона досталась в крайне складному стані. За міжопалювальний період останній було відремонтовано близько 170 кілометрів. Також було демо можливості
було проведено аудит стану. Але ви ж розумієте, що більшість труб знаходиться під землею. І для того, щоб зрозуміти, в якому вони стані, потрібно подати тепло і потім за допомогою тепловізора або ще якихось там сучасних засобів провести, ну, зрозуміти аналіз. Пане Олеже, ось Слава ставив цілком логічне запитання. У нас проходять щороку, у всіх вимикають воду влітку на якийсь час гарячу, потім, як відомо, воно завжди триває не два тижні, а цей місяць, може навіть більше, бо якраз перевіряють труби, вони лопаються, їх ремонтують, потім все одно ще раз ремонтують, коли вже починається сезон опалення. Ось ця ситуація, чи там перевіряли труби, чи ні, ви кажете, що проводилося? Перевірка. Да, чи... якщо я, ну, по пам'яті не скажу, якщо липень-серпень, проводились і все було нормально, тобто під тиском подавалася гаряча вода, і при цьому ніяких поривів не було. Ніяких не було. Просто в цьому районі, наскільки я пам'ятаю, відносно недавно вже був один прорив. Ви розумієте, що районі. Для заміни всього потребують заміни труби в місті Києві близько 1700 кілометрів. Угу. Міняють труби постійно, міняють цілими відрізками, тобто по декілька кілометрів міняють. Всього за міжопалювальний період було, я вже сказав, 170 кілометрів в 60 містах по всьому місту Києву. На жаль, не вистачає ні працівників, ні добор робочих спеціальностей «Київтеплоенерго» близько 30%. Тому просто не вистачає банально робочих рук, щоб витягнути всю роботу. Не вистачає грошей, не вистачає на це все. Тому що повна фінансова складова заміни всіх труб – це близько 1,5 мільярда гривень. Mm-hmm. На жаль, було виділено депутатами всього 150 мільйонів гривень. А як визначається черга, де саме будуть ремонтувати? Ну, я не можу сказати вам, тому що це «Київтеплоенерго» вам скаже, але як моє розуміння, де тонко, там і рветься, а рветься всюди. Угу. Скажіть, будь ласка, а от скільки по часу може труба під землею знаходитися, нормальна нова труба, щоб не було проривів і вона там не прогнивала і не псувалася? Ну, це близько, ну, ми ж подивимося на це питання, яку трубу закладали ще при Радянському Союзі, якого вона якості, і сучасні труби. Сучасна труба може лежати під землею до 30 років. Угу. На жаль, радянські труби, вони клались без гідроізоляції. Багато з них лежали взагалі без будь-яких. Навіть ми бачили труби, коли я виїжджав, що вони повинні лежати в бетонному коробі, то вони лежали навіть без бетонного короба, просто в землі. Угу. То ви розумієте, період експлуатації такої труби він в рази зменшиться, чим якщо він згідно ДБН буде лежати, згідно норм, буде лежати так, як воно повинно бути. Олег, дуже дякуємо вам. Нагадаю, Олег Попенко, голова комітету житлово-комунальної інфраструктури, благоустрою, екології та охорони навколишнього середовища громадської ради при Київміськдержадміністрації був з нами на зв'язку. До вас питання, Олександр. От все-таки ми почали з того. Бачите, що хтось поклав там деякі труби, які навіть нові вже при незалежній Україні клалися. Вони, ці труби, значно якісніші, ніж ті, які які закладалися в радянські часи. Але поклали їх неправильно, поклали їх не в спеціальному коробі, не в спеціальному коробі, а поклали одразу в землю. Кого треба один раз покарати для того, щоб, знаєте, так, а в чому тут проблема, знаєте, глобально? Щоб неповадна була. Так, в чому проблема? Хтось колись поклав, та вже строки закінчені з притягненням до кримінальної відповідальності навіть. Ну, розумієте? Тобто, якщо ми кажемо, що вже за часів незалежності, це вже більше, ніж 10 років. Тобто, фактично, а у нас зараз... скільки? Чекайте, у нас строки притягнення до кримінальної відповідальності, у нас, якщо я не помиляюся, 20 років. Ні, ні. Це якщо ми кажемо про особливо тяжкі злочини, це якщо ми кажемо злочини, там, які взагалі не мають строки, а якщо ми кажемо про такого характеру злочини, там, чи службова недбалість, чи, там, то це там, до 10 років. Ну, розумієте? Тому зараз вже знайти крайнього буде дуже складно. Тому ми з цим зіткуємося. Тут важливо по гарячим слідам відразу
бачити, да, і ловити. І ловити, да, в тому числі. А як ти зловиш? Ну, тому що це стає очевидним, коли прорвало. Коли прорвало, да. То в нас немає цієї відповідальності, яка потім за результатом. Ну, її неможливо, неможливо фактично якось реалізувати. Ну, ні, просто мені здається, знаєте, воно ж як буває там, ну, поклали трошки не так, як треба. Так? Трошки, може, десь ці гроші пішли наліво, як каже заправщиця «Добрий вечір». Або скотчем так? Примотали. Так, ну, не знаю, там, чим примотали, так? І, ну, воно потім лежало. Але ніхто по факту за це не був покараний, тому собі далі і наступні покоління роблять подібне. Змінився керівник, наступний керівник так само робить. Іншим. Якби один хоча б людина сіла... Якщо ми кажемо, що десь там в якомусь районі там супер все зробили ідеально, а в іншому зробили погано, то є елементарні, знаєте, як колись мені мій грошовий товариш, фізик-ядерщик, так він говорив наступним чином, що сила ланцюга завжди визначається його найслабшою ланкою. Ну, тобто, в даному випадку, якщо ви робите супер-класно кругом, але десь зроблено погано, то це все те, що було зроблено десь там гарно, навколо, воно все нівелюється просто. Ну і про те, що, як то кажуть, було зроблено погано, так ось нагадаємо, що це не вперше у центрі в нас проривають труби. Пам'ятаємо, це море, яке було на Шотару Ставелі, так, та на Сексаганського, тоді автомобілі також провалювалися під асфальт. Так, люди попекли собі ноги в окропі. Також було таке, нагадувало такий постапокаліпсис. Можемо подивитися відео та згадати, як було насправді. Ну що ж, ми побачили, насправді там було воно ще яскравіше, воно все парувало. Ні, яскраво було вчора. Ви дивилися, Олександре, ці відео з торговельного центру? Як люди виходили, звідти таке прямо море плинуло. Ви знаєте, я ці не дивився, я дивився попередні. І цього мені достатньо, мені здається, що попередні в рази теж воно так виглядало достатньо, ну, апокаліптично, я б навіть сказав би. Давайте, от важливо зазначити, що от на сьогоднішній день Київ має більше 2000 кілометрів теплотрас, і довгий час інфраструктура не ремонтувалася взагалі. Починаючи з 2017 року, триває масова реконструкція цих застарілих тепломереж. І вже тоді замінили 35 кілометрів водогону. Небагато. 135. Але все-таки. Скільки? 135? 135, так. 130, ну, тим паче. І, значить, торік в Києві відновили вже, ні, тоді, в 17-му році 35, а минулого року 135. Не треба мене збивати з думки. Теченше її так немає. Так само в 19-му році в столиці стартував унікальний проект, який називається «Відстеження стану теплотрас за допомогою тепловізорів, встановлених на дрони». Тобто літають дрони і показують, де проблеми, де тепліше, аніж в інших місцях. От. І за добу один прилад обстежує до 50 кілометрів мережі. Столиця впевнено йде шляхом реконструкції, модернізації комунального господарства і зробити, щоб життя нас з вами, дорогі кияни, ще більш комфортним, теплим і таким, аби ми могли зранку відкрити кран і звідти полилася тепленька, а не холодна і не бігати з кастрюльками. Ось. Як визначається черга, де саме... Ну, я робити не ремонт, я не знаєте? За яким принципом ви вважаєте, вона потрібна визначати? Ну, очевидно, той варіант. Так само, до речі, це ж елементарно. Я пам'ятаю, ще в 2015 році теж мав таку можливість, коли тепловізором направлялися на будинок, і було видно, де в будинку більше всього, і де якраз вихід. Втрата тепла. І таке є? Є таке, ну, така надзвичайна. Той тепловізор, який нам використовується, зокрема, і в... Ну, в армії. Ага. Да, так от дуже чітко видно, де якраз самі проблемні місця. Як цікаво. Да. Ну, слухайте, а от які ще тоді ви можете особисто відзначити комунальні проблеми міста Києва? Тому що вчора це такий був комунальний вибух, по факту. Ну, така сама основна проблема, мені здається, це якраз з мережею громадського транспорту і з парковками. Це те, що, це над чим треба працювати і створювати. Ну, це ж багато елементів, компонентів включає. І створювати, зокрема, і повноцінні велодоріжки теж. Все-таки, ну, Київ наближався до якихось європейських стандартів, тому що все-таки в Європі
навіть вже в Східній Європі кількість велодоріжок у нас значно більше, ніж в Києві. В Києві їх немає. Чекайте, у нас, знаєте, ви говорите про велодоріжки, в Києві поки у нас гарячої води в будинках немає багатьох. Ні, така, розумієте, це приблизно те саме, от, як ми зараз почнемо говорити, от що треба було би зробити, да? Десь все ж таки навести порядок з комунальним господарством, чи треба було все рівно будувати оцей міст. Да? Угу. Так само тут, мені здається, що не варто тут завжди так от протиставляти. Одне інше. Але бачите, вчора заявили, що в 2019 році більше 60 мільйонів гривень заробило місто Київ на туристах. Угу. Туристи привезли. І кажуть, що цей міст, так званий, так, всі його сварили, всі його ганили, всі казали, що може не треба було, що він тріснутий. Але от приходила до нас вчора експертка, яка сказала, що це туристичний об'єкт, який багато людей відмічають і туди їдуть саме на цей міст Кличка для того, щоб там і прогулятися, і сфотографуватися, і він такою є родзинкою свого. Ну, я зараз не захищаю ніякому ні, разі. Я не знаю, ну, мені здається, що він не витримує, поки, ну, принаймні, коли я був літом, я бачив велику кількість людей, і звичайно, що це, мені здається, можливо, варто було б його ширшим будувати. Зважаючи просто на кількість людей, коли було, це вже був не перший, не другий день, коли він відкрився, це перший момент, а другий момент. Ви знаєте, тут кілька є причин, чому збільшився кількість все ж таки людей, які відвідують Київ. По-перше, в Києві проводилися кілька різних таких подій, зокрема і фінал Ліги Чемпіонів. Звичайно, що це привертає увагу. Звичайно. Плюс фільм «Чорнобиль», тут навіть питань немає. І я коли буваю на вокзалі, я бачу, як туристи реально в маршрутки сідають, які там, ну не маршрутки, а я маю на увазі, да, мікроавтобуси їдуть в Чорнобиль. І ще один, до речі, момент, який ми з вами постійно забуваємо. Річ в тому, що, по суті, в нас збільшується кількість авіаперевезень, і Київ стає таким от свого роду хабом. Да, поки що він невеликий. І мені доводилося самому випадково абсолютно спілкуватися з кількома іноземцями в Києві, які просто Київ розглядали як такий проміжний пункт для того, щоб летіти далі, куди вони там вважали за необхідне. І, звичайно, що коли людина приїжджає, в неї є кілька днів, ну і відвідує Київ, тим паче, що якщо ми кажемо про можливості Київ, ну я б сказав, що в першу чергу Київ чим може приваблювати туристів, це все-таки, ну, я думаю, що це якраз питання пов'язані з тим, що в Києві, ну якщо так побутовою мовою говорити, то можна добре поїсти, цікаво, в різних місцях поїсти. Ось так як ні, ну це не тільки моя, не тільки моя точка зору, а я, ну, тобто в Києві немає якихось такої, наприклад, екстремальної природи, яка б могла б, ну, захоплювати, да? Визначні пам'ятки є, але не можна сказати, що це там щось на зразок Флоренції. Да? То, відповідно, ми повинні брати чимось своїм. Я до цього ставлюся абсолютно нормально. І мені здається, що далі, більш того, навіть, можливо, Київ треба розвивати в сторону того, щоб він ставав щось на зразок з таким собі Амстердамом. А давайте так, щоб Київ розвивався так, як Київ, то у нас чекайте, теж є багато останні питання, Женя, чекай, питання. Тобто нам треба що, траву легалізувати? А я вважаю, в цьому нічого немає поганого, і так само і проституцію. Ну, тобто, я був в Амстердамі, я не можу сказати, що в Амстердамі я себе почував якось менш безпечніше, ніж в Києві. Чи це для мене створювало якісь такі речі, ну, неприйнятні? Ну, ми живемо все-таки в 21 столітті, і чому не використовувати там ті можливості, які можна насправді використовувати? Ні, я насправді сам підтримую легалізацію медичного, хоча б канабісу для початку. Я теж але підтримую, це, але почали з приводу теплотраси, перейшли на легалізацію марихуани. Ну просто і теплотраса чадить, коли прориває, і коли і канабіс запалюють. Де ж там також там теж чадить. Так, ну і насправді можна сказати, що чим Київ так само не якесь європейське місто, це найкрасивіше європейське місто, як на мене, але інколи Київ йде нога в ногу з Нью-Йорком, там насправді також відбувся напередодні порив теплотраси, і це відбулося на Бродвеї поруч з Лінкольн-центром, це призвело до більших наслідків, ніж у нас порив труби, там затопило кілька станцій метро, три гілки нью-йоркської підземки закрили на окремих ділянках, була тиснява і також паралізувала рух наземного транспорту. До ліквідації підтоплення як в метро, так і на вулицях залучили максимальну кількість співробітників, але обурення все одно не вдалося уникнути з боку містян. І при цьому припускаю, що причиною пориву труби якраз став її вік, їй 100 років цій трубі. Якраз така дуже тотожня з Києвом ситуація відбулася у Нью-Йорку.
Тобто ти тут що маєш на увазі? Що не тільки в Києві все так погано з комуналкою, а навіть фінансовий, економічний, діловий, туристичний, світовий центр, він так само страждає від проривів і так само страждає від застаїлої тепломережі. Ну, Нью-Йорк інколи не просто так називають місто, яке постійно ремонтується. Тобто там незрозуміло, більше місто не ремонтується чи більше місто ремонтується. І ну, дійсно пов'язано з тим, що місто начебто ну, відносно там, нове, але насправді ще й не таке й нове, не таке й молоде. Так, яке воно нове? Ну, нове. Відносно, ну, тобто, так. Да. Ну, якщо б у нас будували в радянські часи, так, скількись там років всі теплотраси, то й в Нью-Йорку, по великому рахунку, там будували ті теплотраси в ті приблизно роки. Ви знаєте, мені здається, що у нас просто ще є один момент, який існує, ну, це такий теж феномен. Ми здатні романтизувати все, що на Заході. Те, що за кордоном. Да, за кордоном. І навпаки, те, що в нас тут в Україні там, чи в Києві, навпаки, говорити, що все погано. І забувають, що насправді там так само є величезні проблеми теж з інфраструктурою. Ну, це якраз пов'язано, мені здається, на мою особисту думку, якраз з Радянським Союзом. Тоді все було закрито, а там були жуйки, там був гарний одяг. І здавалося, що якраз ось там за кордоном, а тим паче в Америці, там все найкрасивіше і найкраще. Але як знаємо, що все це не так, і там так само такі ж самі люди, які мають такі самі проблеми. Ну що ж, Олександр Москалюк, експерт, політичний експерт громадської організації «Слово і діло», був сьогодні у нас в гостях. Олександре, дуже дякую. Дякуємо, нас що прийшли. Завітали, завжди раді бачити. Ну і зараз з рубрики нам пишуть, пропонуємо вам переглянути відео про яке метро є в світі найцікавіше і найгарніше. Прошу далі. Ні, перепрошую. Нам наша глядачка, моя подруга, яку звуть Наталія Хейс, вона раніше була харків'янкою, вийшла заміж, переїхала в штат Техас, Сполучені Штати, чудово там живе, і вона зняла невелике відео, в якому розкаже про найкрасивіші місця штатів Техас та Невада. Давайте побачимо його, раз ми вже заговорили про Америку і про Нью-Йорк. Спеціально для телеканалу «Київ» маленький репортаж із даунтауна Форт-Уорс. Это вот Water Gardens, это водные сады. И я хочу вам немножечко показать красоты, которая окружает нас. Также здесь есть горки, по которым дети могут полазить. И большой-большой основной бассейн. Водопад, который я хочу вам сегодня показать. Ждите буквально минуточку, и я уже буду там. Та-дам, та-дам! Добро пожаловать в Форт-Уорс, штат Техас. Прямиком из Техаса для вас Наталья Хейс. Это национальный парк Аллея Огня. Хочу разделить с вами этот момент. Скоро наступает закат. И мы находимся здесь. Пока. Бачите, як показує нам Наталя Хей, що в Америці добре там, де нема людей і нема ніяких будівель. От там найкраще. Подумайте про це дуже уважно протягом коротенької паузи, яка зараз буде, після чого ми одразу повернемося в ефір.